14 марноградських зупинок цього тижня будуть ретельно обстежені комісією у складі представників комунальних структур громади та незалежних експертів. Ми будемо намагатись якнайшвидше провести обстеження, виявити недоліки та усунути їх у найкоротший термін. Таке анонсоване обстеження дасть можливість виявити аварійні зупинкові комплекси і підготуватися до їх ремонтів. Причиною таких заходів стало руйнування даху зупинки номер 1 у мікрорайоні Молодіжний. Це сталося в результаті того, що ця зупинка була збудована у 70-ті роки, і з плином часу покрівля прийшла у неналежний стан, тому що була виконана не за технологіями. Обільні опади, вітер – це спричинило падіння покрівлі. Обійшлося, на щастя, без жертв, бо тут іноді і транспорт не зупиняється, оскільки пасажирів небагато. Обично тут немного людей. Ну, от, чаще всього садяться на інших остановках. Обвалення даху зупинки сталося в негоду, коли Мирноград, як і інші населені пункти, отримав повідомлення про штормове попередження. П'ятницю після обіду, коли закінчилась буря, дощ, шторм, що до нас було. Це після обіду, виїжджаємо, воно вже біжить все. Серед місцевих шириться інформація, що в зупинку вдарила блискавка, але більше дотримуються іншої думки. Да, наверное, от старости уже. Этой же остановке тоже скажите, пожалуйста, сколько лет. Вік переважної більшості марноградських зупинок перевалив за 40-ті, всі вони 70-х років минулого сторіччя. Обстеження їх стану проводиться в громаді періодично. В цьому році всі зупинки пофарбовано. Одна визнана аварійною, тепер до неї додалась і та, що обвалилась. Затікань цієї покрівлі не було. Як ми бачимо, ця покрівля виконана з залізобетонних плит і не покрита шаром захисного матеріалу, тобто не шифером, не рубероїдом. Тому сталася така подія. Комісія запрацює 15 серпня. Після її висновків комунальники приберуть будівельне сміття і вже потім буде прийнято рішення стосовно відновлення покрівлі і капітального ремонту зупинки.